Просто посеред дня під дулом автоматів із елітного позашляховика поліцейські дістають сивочолого чоловіка. Це один із учасників цілого угруповання нинішніх і колишніх правоохоронців, які торгували службовою інформацією. Вчинення в складі організованої групи несанкціоновано збуту та розповсюдження інформації. Інформація не абияка, а конфіденційна. Адреси фактичного проживання, телефонні номери. За це клієнти платили захмарні гроші. Особливо активно цікавилися персональними даними громадян колектори. Клієнтами та нелегальними користувачами службової інформації ставали служби безпеки колекторних установ, великих банків, великих підприємств, а також будь-яка платоспроможна особа. 58 обшуків в офісах та будинках фігурантів, вилучено сотні тисяч гривень, техніку і чорнову документацію. Бізнес перевертнів у погонах стрімко та прогресивно розвивався. Дійшло до нечуваного нахабства. Партнери навіть облаштували приватну чергову частину. Нині діючий працівник поліції у себе вдома облаштував, обладнав таку собі чергову частину, куди цілодобово могли звертатися клієнти і отримувати потрібну їм інформацію. Звичайно, організувати такий бізнес без залучення керівництва дуже складно. Слідчі впевнені, очільник департаменту інформаційної підтримки та координації Нацполіції Олександр Замислов торгував особистими даними, ще перебуваючи на посаді, і залучив до незаконного промислу своїх підлеглих. Активний учасник організованої групи Левченко ПМ, діючи згідно з відведеною йому ролі, здійснив налаштування серверного обладнання та програмного забезпечення, яке надавало можливість віддалено здійснювати несанкціоноване втручання в роботу автоматизованих систем учасникам організованої групи. Продовжив експоліцейський розвивати бізнес і на пенсії. Заробленого, кажуть слідчі, йому вистачило, аби купити 9 квартир у престижних районах Києва. Вартість житла лише за найскромнішими підрахунками близько мільйона доларів. В чорній кепці понуро й схвильовано. Замислово заводять до клітки конвоїри. Звідки у нього взялися такі гроші, пенсіонер говорити не хоче і просто мовчки ховає обличчя. Звичайно, у декларації колишнього правоохоронця жодної згадки про ці квартири немає. Так само і в інших фігурантів скандальної справи. Ще одна експівробітниця поліції, а нині пенсіонерка Світлана Мельник, за словами слідчих, має 6 квартир, куплених на спільні гроші учасників групи. Під час обшуку підозрюваній навіть стало зле, тож довелося викликати медиків. Через погане здоров'я та 2 малих дітей вона просить суд відпустити її додому. Пустіть мене, дочки. Поки що у справі 6 підозрюваних. Частина з них вже сплатили сотні тисяч гривень застави і вийшли на свободу. А от головний фігурант справи Олександр Замислов 2 мільйони гривень поки не назбирав.